Вони молоді, прагнуть свободи і не хочуть працювати в офісі. Студенти та вже досвідчені фахівці відмовляються від робочих місць в компаніях і стають фрілансерами. Як живуть та працюють вільні митці, розкаже Єва Юрченко. Даша – фрілансер. Вже 7 років вона малює на замовлення та має свій курс, за допомогою якого вчить усіх охочих робити ілюстрації. На СНГ дизайн, ілюстрація оплачується дуже печально, тому людям творчих професій гораздо вигідніше працювати на себе, виходити на міжнародних клієнтів. Каже, що проблем з дисципліною у неї не було. Навпаки, фриланс дає абсолютну свободу вибору, а саме можливість обирати час, місце та клієнтів, з якими хоче працювати, запевняє Даша. Вона живе на Балі і обожнює мандрувати. Говорить, завдяки подорожам постійно комунікує з новими людьми. Конкретно касаясь роботи в офісі, був тільки один опыт. Ділі реально дуже мало. Я почала на фрилансі зарабатувати більше, я поняла, що мені пора уходити в свободне плавання. Вова розглядає роботу поза штатами організації як додатковий заробіток та спосіб відволіктися від буденності. ФОП я не відкривав, бо для мене не було такої потреби, тому що дистанційна робота не була для мене таким основним заробітком. Заробіток на дистанційній формі і фріланс відрізнявся суттєво від основного чи офісного місця роботи. Але знову ж таки, я за те, що це не постійний заробіток. Фрілансери, як і власне всі, хто працює і заробляє гроші, повинні сплачувати податки, нагадує Державна податкова служба України. Якщо ви проводите якусь діяльність, відповідно, ви повинні декларувати або як фізична особа, або як фізична особа-підприємець реєструватися і відповідно ці доходи також декларувати і сплачувати податки. Ви маєте обрати або загальну систему оподаткування, або є спрощена система оподаткування. На спрощеній, відповідно, є групи, які передбачають умови перебування на кожній із них. Сьогодні все більше компаній шукають працівників за допомогою онлайн-бірж. Це дає прекрасну можливість фрилансерам попрацювати з кращими компаніями світу і познайомитися з професіоналами з різних точок планети. Юрченко Єва, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».